В минулому відео ми говорили про те, як зробити цінності основою нашої психологічної стійкості. І я нагадаю, що ми говорили про два аспекти. Перший – це визначити, які в нас цінності. І другий – це почати будувати своє життя згідно цих цінностей. Тож в цьому відео ми поговоримо саме про цей другий аспект – ефективні дії як основа ціннісно орієнтованого життя. Цінності стають живими, коли вони втілені в конкретних діях. Ефективні дії, засновані на цінностях, це дії, які направляють наше життя в потрібне русло, відповідне тому, що важливо і правильно в даний момент. Що ж нам треба, щоб жити ціннісно орієнтоване життя? По-перше, нам треба плекати ті якості, що сприяють змістовному життю: мужність, наполегливість, почуття гумору, вміння толерувати дискомфорт, творчість, цікавість, гнучкість тощо. По-друге, нам треба розвивати вміння діяти ефективно та згідно своїх цінностей, вирішувати проблеми, робити вибори, ставити цілі, розвивати необхідні навички і вплітати цінності в щоденну рутину. Коли ми говоримо про ефективні дії, ми не обов'язково маємо на увазі щось дуже глобальне. Часто це маленькі кроки, які ми робимо кожного дня. Це наша рутина і наші звички. Нам дуже важливо втілювати і розвивати корисні звички, які були би засновані на наших цінностях. Наприклад, якщо в сфері сім'я моєю цінністю буде турбуватися про моїх дітей, моєю звичкою може бути читати їм казки на ніч. Творити життя – це втілювати цінності в кожній сфері. І дуже важливо саме робити маленькі кроки, розвивати корисні навички і ціннісно базовану рутину. Абрахам Лінкольн сказав: дисципліна – це просто вибір між тим, чого ти хочеш зараз, і тим, чого ти хочеш найбільше. Тож, як саме можна допомагати собі переносити цінності з внутрішнього простору в зовнішній? Я знову пропоную вам запитання для рефлексії. Подумайте, як саме ви втілювали свої цінності в своєму житті чи в своїй організації? Які це дії були, наприклад, за минулий тиждень? Які ваші якості та навички допомагають вам жити ціннісно орієнтоване життя? Можливо, ви добре вмієте планувати і структурувати час. Можливо, ви вже проявляєте турботу про своїх близьких. Подумайте, що це за якості та навички. Також подумайте, які навички ви потребуєте розвинути, щоб ще більше втілювати свої цінності. Як вам треба змінити свою рутину? Які звички розвинути, щоб ще більше спрямувати своє життя в русло цінностей? І також дуже важливо подумати, яких ресурсів ви потребуєте для цього, і хто може підтримати вас на цьому шляху. Ми також пам'ятаємо, що цінності є основою не тільки нашої психологічної стійкості, а й колективної. Так і ефективні дії стосуються не тільки нас, а й наших колективів. Давайте подивимося на те, як можна краще розвивати навичку ефективно діяти саме в організаціях. Розвивайте в колективі толерантність до помилок. Навчіть своїх колег бачити від них користь. Товаришуйте з часом. Розвивайте навичку планувати і дотримуватися плану. Майте план Б і С. Приділяйте увагу плеканню стосунку. Майте традиції, які були би засновані на ваших цінностях, і вплітайте їх в колектив.
Допомагайте колегам здобувати корисні навички і вирішувати проблеми. І також обговоріть, які цінності і яким чином ви могли би втілювати в кризові моменти. Наприклад, яким чином врегульовувати конфлікти в колективі. Тож, для того, щоб втілювати свої цінності краще, нам деколи треба навчитися нових навичок або покращити ті, які в нас вже є. Так, наприклад, якщо вашою цінністю є бути доброзичливою особою, але також бути мужньою особою, ви можете потребувати посилити навичку асертивності, м'якого відстоювання своїх кордонів, або навичок емоційної регуляції. До речі, про емоційну регуляцію ми будемо говорити з вами в наступних відео. Але нам також важливо не тільки вміти діяти, але і просто бути. І в цьому нам дуже допомагають практики mindfulness, практики усвідомленості. Ми всі володіємо навичкою бути тут і тепер. Але ми також можемо її покращувати. Практики усвідомленості бувають двох видів. Перший – це неформальні практики. Вони заключаються в тому, що ми направляємо увагу на те, що ми робимо в даний момент. Наприклад, коли ви гуляєте в парку, ви гуляєте в парку і відпускаєте всі думки, які вам приходять в голову про роботу, стосунки чи якісь проблеми, а направляєте увагу саме на парк і на ваші відчуття. Другий вид практик – це формальні практики. Ми можемо їх робити кожного дня, ставлячи таймер, можемо прикривати очі і робити по інструкції, наприклад, такі, як я покажу в наступному слайді. Це одна з практик усвідомленості, яка називається «Піщаний годинник». І для неї вам потрібно просто спокійне місце, де ви можете приділити собі трошки уваги. Вам не потрібно сідати в якусь спеціальну позу, просто сядьте зручно. І якщо це вам комфортно, то прикрийте очі. І на першому кроці помітьте свої думки, емоції, відчуття в тілі. І просто поспостерігайте за всім цим, нічого не змінюючи і не занурюючись в це, наче ви спостерігаєте за хмарками на небі. На другому кроці перенесіть увагу в область живота. І поспостерігайте за тим, як відбувається ваше дихання в цій області. Сконцентруйтеся на тілесних відчуттях віддихання. Помітьте, як саме відбувається вдих і видих. І на третьому кроці охопіть увагою все своє тіло як одне ціле і уявіть, наче ви дихаєте всім тілом. Зробіть пару вдихів і видихів більш усвідомлено. І це буде завершенням цієї практики. Тож я бажаю вам плекати свої ефективні дії, базувати їх на цінностях і підсилювати свою психологічну стійкість.